Привіт усі! Днеска ми будемо робити екскаватор. То нам треба буде 4 різні речі. Перше є то гусениця, друге є то мотор, третє є то ковш, четверте є то кабіна. Так що я з цього придумав сам. І ви знайдете нову інструкцію. Та я вам хотів показати, як це треба зробити. І тоді ми починаємо робити гусеницю. Ми беремо ці 2 і цим будемо прикріпляти колесико. Так. А так кладемо з цього. Видите? А так кладемо з цього. А так з цього чорного. Кладемо те же саме. Здесь кладемо. Покладемо з цього. Все, з цього ми зробили. Тепер робимо другого. Беремо з цього і кріпляємо сісі. Все, ми зробили. Тепер вже прикріпляємо все сюди. Так. Все ми зробили. Тепер беремо з цього і кладемо так. Видите? Тепер ми робимо все, кладемо. Покладемо з цього. Все, гусениці зробили ми. Тепер беремо все такі деталі, щоб зробити мотор. Ми починаємо із цього. Тепер беремо сесь. А так беремо з цього. А так беремо з цього червоного, кладемо сюди. Так беремо з цього сірого, кладемо сюди. З цього сірого кладемо коло цього сірого. Кладемо ці 2 коло себе. А так ми кладемо з цього квадратного червоного і з цього двойного чорного. Получається 6. Так кладемо з цього сюди. Беремо з цього синього, коло червоного і чорного поставимо. І з цього. Тепер кладемо з цього сюди. Так, цього червоного покладемо сюди. Тепер вже беремо з цього і з цього. Все, це
включились ми. Тепер вже будемо брати всі штуки. Цього сюди. Пак ці самі покладемо сюди. Ці колір коричневий. Кладемо сюди. А пак беремо чорного. Кладемо сюди. Все, ми зробили сісю. Тепер вже кладемо цього сюди. Кладете? А пак вже будемо робити ковшик. Так що ми беремо цього. А пак беремо цього сірого штуку. Пак кладемо сись до цього синього. Пак кладемо сись сюди. А пак беремо цього сюди, пак кладемо цього червоного на того, пак кладемо ковшик. Ковш готовий. Прикріпляємо ковшика до раму. Все, тепер вже нам залишилася кабіна. Так що ми беремо з цього штуку, кладемо цей зелений туди, так цей зелений, а пак кладемо з цього сюди. Пак кладемо сись цього зеленого, пак тут сись зелений, сись зелений, сись зелений, а пак беремо сись зелений. Тепер ми зробили кабіну. Тепер вже нам зробимо чоловічка. Кладемо цього у кабіну. Все. Готові ми почти. А пак вже будемо цього прикріпляти сюди. Тепер вже субстанція цього прикріпити до гусениці сюди. Все, ми зробили екскаватор. Не забудьтеся підписатися, покласти на лайк і поширити. Пока!